Будьте пильні, бо не знаєте ані години, ані дня. Наш Господь, Він постійно захоче нас бути пильними. Часи збування пророцтва апокаліпсису будуть характеризуватися тим, що Господь буде кликати нас стати пильними та зміцнити інших. Пам'ятайте, Він сам говорив це в Оливковому саду перед смертю. Пильнуйте і моліться, щоб не впали ви в спокусу. Немає сумніву, що в цей час Господь особливим чином про це говорить. Перед Його страстями, перед хресною діяльністю, перед Його жорстокими стражданнями. Пильнуйте і моліться, щоб не впали ви в спокусу, в летаргічний сон, щоб ви могли правдиво побачити реальність, яка є всередині вас і навколо вас. Тому що сатана має силу приспати вас. Дух летаргії – це щось дуже правдиве і реальне. Не бачити реальності, жити, як у такому летаргічному сні, зовсім не цікавитися тим, що відбувається навколо. Сатана є майстер у тому, щоб приспати нас. Дух летаргії. Ісус каже, стань пильним і зміцни інших. Пильнуй і молись, щоб не впасти в спокусу. Спокусі не бачити, що відбувається, коли виконується справа Христа, коли відбувається найважливіша подія у Всесвіті, що є покутою людства. Скільки так насправді тоді пізнали той час? Згадайте Ісуса, який плаче над Єрусалимом. Всі веселилися, танцювали, гуляли, їли. А Ісус глянув на Єрусалим і сказав, плачучи, Він не пізнав часу свого навернення. Через 70 років був зруйнований. Найсвятіший храм для євреїв впав, не залишилось камені на камені. Не впізнав часу свого навернення. А все ж релігійний культ найкращий. Люди приїжджали з усієї країни, приносили молитви, жертви, співали хвалебні гімни, псалми. Ніхто не передбачив, ніхто не бачив, що і хто є на святій землі, хто на світ прийшов, що відбувається за мить, відкуплення світу, відкуплення людини. Вони не впізнали часу свого відвідування. Читання з книги мудрості. І знову я згадую слова святого Павла, що якби правителі цього світу мали Божу мудрість, вони б не розіп'яли Бога слави. Чи можна сказати, що якби володарі цього світу мали б мудрість Божу, то вони б не розп'яли церкву, що є сходами, воротами, таїнством переходу до Царства Божого. Пильнуйте та моліться, бо не знаєте ні дня, ні години. Сатана майстерно створює у нас сценарій страшного майбутнього. Якщо ми піддамося цьому, то знищимо собі сьогодення. Християнство і життя тут і зараз у повній довірі до Бога. Ще раз повторюю, Бог хоче, щоб ми повністю довірилися Йому, щоб не заходили дуже далеко, тому що наша людська природа підпалена через страх самого пекла, почне створювати в нас неймовірні сценарії драматично, катастрофічного майбутнього. Ми маємо бачити майбутнє. Ми маємо бачити реальність лише очима Бога. І Бог є вічним переможцем. Нам належить побачити майбутнє, яким би драматичним воно не було, з точки зору перемоги всемогутності Ісуса Христа.
і таким чином екзорцизмувати усі види страху. Це вимагає постільної пильності. Пильнуйтеся та моліться, щоб ви не впали в спокусу. Духовна боротьба була повсякденним життям святих. Летаргійний сон характерний для переважної більшості християн. Сестра Фаустина говорила: «Я починаю свій день боротьбою і закінчую боротьбою». Отець Піо: «Поки в нашому тілі є хоч крапля крові, доти всередині нас триватиме боротьба між добром і злом». Святі зазнають великої боротьби, тому що вони також мають дивовижну місію об'єднання з Богом на такому рівні, що, виграваючи їхні індивідуальні бої, дають силу вигравати битви для тих, хто не має такого об'єднання з Богом, не такі близькі з Ним. Подивіться Давид. Давид точив свою боротьбу, будучи молодим хлопцем, про який ніхто, крім Бога, не знав. Він був свідком його боїв. Давид перед тим, як зустрітися з Голіафом в місці укриття, він переміг лева та ведмедя, які хотіли роздерти його овець. Там він відчув могутню силу Господа Савао. У своїх індивідуальних боях в укриттю, де ніхто не бачив цих боїв. Тому, коли він переміг в своїх битвах в укритті, отримав повноваження перемогти Голіафа публічно. Але він отримав цю владу, виграючи битви в укритті. Наші бої в укриттю, про які ніхто не знає. З чим борешся цього вечора? З чим борешся останні кілька днів, останні місяці? Які демони ховаються в символі лева і ведмедя, які хочуть тебе роздерти? Які хочуть розірвати твій шлюб, хочуть розірвати твоїх дітей, хочуть роздерти твій дім. Як називаєш? Як би ти назвав? Демонів в подобі лева та ведмедя. Чи перемагаєте ви у своїх особистих битвах? Чи є Бог свідком ваших перемог в укритті? Бо якщо ти переможеш в укритті, то здобудеш авторитет, щоб перемагати публічно все зло довкола тебе. Отримаєте владу, щоб долати демонів, які знищують інших людей. Ти отримаєш повноваження від Бога, щоб перемогти Голіафа, який, можливо, вже приготований пеклом, щоб знищити тебе. Ти отримаєш повноваження перемогти Голіафа, який з'явиться у твоєму житті, шлюбі, твоїй родині, з твоїми дітьми, щоб знищити їх. Ти отримаєш повноваження, щоб перемогти Голіафа, який прийде у твоє місто, у твою парафію, до твоєї батьківщини. Але щоб отримати цю владу, ти повинен спочатку перемагати в боях, у місці укриття, з твоїми особистими демонами. Кожна перемога у місці укриття змінює всю церкву. Кожен твій програш з гріхом, з демонами послаблює всю церкву. Має велике значення те, чи ти виграєш свої бої в місці укриття, про які ніхто не знає, крім тебе і Бога. Велике значення. Завжди думай про це. Всі бійки на рівні ваших думок, твоїх слів, твоїх вчинків мають величезне значення для зміцнення Царства Божого, а в разі поразок – для послаблення Царства Божого. Отець Піо каже так: випробування, які отримуєш від Бога, є ознакою Його особливої любові, як дорогоцінна перлина для твоєї душі. Я знаю, що наші вороги сильні і дуже сильні.
Однак душа, яка бореться з Ісусом, чи може вона сумніватись у своїй перемозі? Чи ж наш Бог не є сильніший за всіх? Чи ж не клявся Він кожній душі, що Він не дозволить їй спокусити понад її сили? Чи ж Він не є вірний і не виконує своїх обіцянок? Чи не думає Він про кожну з них? Є такі моменти, що мало бракує, щоб я втратив голови. Заставляю себе, щоб не допустити до цього. Скільки ж я сліз пролив, скільки зітхань я направив до неба, благаючи про визволення, поки що безрезультатно. Тим не менш, я буду продовжувати молити Ісуса. Приходять мені в голову весь час думки богохульні, спокуси, невірність і невіра. Мені здається, що це ніби проникає в мою душу як мечем, і в кожну мить свого життя я переживаю смерть. Сатана безкінечно атакує і заплутує мою слабку вільну волю. В цій ситуації я не можу сказати нічого, як тільки те, що твердо зізнатися, хоч я не маю на це сили, хай живе Ісус, я вірю. Ми любимо дивитися, слухати і читати про чудеса і свідчення, які отець Піо зробив у церкві. Виникли товсті томи. Ми зачаровані. Вау, отець Піо! Ти знаєш, що він зробив? Ти чула про це диво? Ви це бачили? Ви це чули про це? Подивіться, у яких боях зросла сила цієї людини. Ти чуєш це? На межі виснаження, на межі недовіри з сумнівом. З останніх сил, з останнім приходом він визнавав свою віру, що він вірить, що Ісус є Господом. Серед постійних думок богохульних, думок про невіру, різноманітних спокус, невірності. Він є схожий на нас. Ми схожі на Нього. Святі – це люди, які пережили те саме, що й ми, і ті самі труднощі, що й ми. Так, на набагато вищому рівні, але точно такі ж бої. І перемагаючи в них, отримали авторитет, щоб бути могутньо використані Богом для інших людей, для цілої церкви. Тому, будь ласка, не бійтеся ваших особистих труднощів. Не бійтеся, що щось з вами не так, що ви через сумніви переживаєте постійні блюзнірські думки про невіру, сумніви, тривоги, страх, хвилювання. Вони будуть приходити як спокуси. Але борись, не здавайся. Ім'я Ісуса є наймогутнішим ім'ям у світі. І не дано людині на цій землі іншого імені, яким вона могла б спастися, тобто врятуватися. І на кожне ім'я, кожне створіння небесне, земне і підземне, повинно стати на коліна в ім'я Ісуса Христа. Чи розумієш? Кожна ваша турбота повинна стати перед Ним, на коліна в ім'я Ісуса. Кожне занепокоєння, кожен страх, кожна ганьба, кожна нечистота повинна померти і повинна стати на коліна перед Ісусом Христом в Його ім'я. Тільки вір в це і довіряй до кінця цьому. І не бійся. Запам'ятайте про одне, я вас прошу, я вас застережую. Ваші особисті перемоги, схованці, про які не знає ніхто, крім вас і Бога, мають колосальне значення для розбудови, зміцнення влади Царства Божого на землі. Йдеться лише не про ваше власне освячення, а й про зміцнення та збільшення сили Божого Царства на цілому світі. Ваша особиста боротьба, про яку ніхто не знає. Тому святий Павло говорить дуже ясно, що ми маємо взяти всю зброю Божу, зодягнутися в неї, щоб могли залишитися в поганий день. Який це поганий день? День особливих боїв, духовних боїв. Він чітко каже, що ми не боремося з тілом, якщо наша боротьба не є боротьбою тіла, але має силу руйнування твердині,
для Бога. Ми розбираємо приховані схеми та будь-яку пиху, що суперечить пізнанню Бога, і всякі думки віддаємо для Христа. Подивіться, який авторитет ми маємо, коли боремося в нашому укритті з демонами, які хочуть нас знищити. Слухайте, бо це неймовірно важливо, коли ти є озброєний силою Бога. Про що молилися апостоли в вечірніку перед зісланням Святого Духа? Щоб бути наділені силою з висоти. Коли ви озброєні силою з висоти, яка є результатом ваших переможних боїв у схованці, вам дано повноваження перешкоджати всім планам сатани, у всій пихатості, що суперечить пізнанню Бога, і всі думки віддавати Ісусові. Який неймовірний авторитет. А ми не воюємо проти тіла і крові, але проти зверхності, проти влади темряви цього світу, проти споконвічної плотської нечисті небесних висот. Ми не боремось з людьми, навіть з найбільш ворожими, по відношенню до нас, до церкви, до Бога. Ви повинні бачити, що ці люди є улюбленими дочками, улюбленими синами Бога, які стали маріонетками сатани, які збудував у них твердині брехні, твердині страху, які, можливо, постраждали від церковних людей, які були їм антисвідками, і через це таке ставлення, іноді дуже агресивне. Ви повинні побачити, що за цими бідними душами ховається глузливий сміх демона і весь гнів, як кажуть оці пустелі, майстри духовної боротьби, націлюйте на демонів, які знищують цю людину, а не на людину. Любіть його, прощайте, співчувайте. Подаруй йому все, що найкрасивіше в твоєму серці, незалежно від його агресивної реакції на тебе. Але гнів, який народиться в тобі, спрямуй на демонів. Ми не воюємо проти людей, але проти зверхності, проти сил світу темряви. Розумієте? Ось чому є так важливо, щоб ми одягалися щодня в зброю Божу. Яка це Божа зброя? Станьте ж до бою, оготаючись вашою правдою, одягніть панцир, який є ваша справедливість, і взуйтесь в новину доброго миру. Ідіть, навчайте, і будь-якій ситуації беріть віру як щит, завдяки якій здолаєте всі атаки лукавого. Крім того, візьміть також щит порятунку і меч духу, це є Боже Слово. Дорогі мої, ми можемо зробити це нашою особистою молитвою, одягання Божої зброї. Ви можете говорити так: Боже, одягни мене зараз в панцир справедливості, підпережи стегна мої правдою, взуй мої ноги черевики, готові проповідувати добру новину. Господи, дай мені щит віри, дякуючи якому я здолаю розбити всі атаки лукавого цього дня. Сьогодні, тому що все відбувається сьогодні. Тут йдеться про тут і зараз. Господи, наклади на нас бажання спасіння і дай мені до руки меч духа, це є Слово Боже. Але це ще не все, тому що часто люди на цьому закінчують, говорячи про зброю Божу. Але подивіться, що каже святий Павло у наступних рядках. Візьміть також меч спасіння, це є Слово Боже, серед усіх молитов і благань. При кожній нагоді моліться до Бога. Над цим працюйте з усією ретельністю. Бачите, це весь час є той
приспів. Будьте пильні і моліться, щоб ви не підлягали спокусі. Будьте пильні, бо не знаєте ні дня, ні години, коли Господь прийде. Будьте пильні, зробіться пильними. Серед всіх молитов, постійної молитви в дусі. Святий Іван цитує слова Господа Ісуса, який каже, що прийде час, прийде година, коли Бог покличе тих, хто буде молитися в дусі та правді. Це не буде вервиця, відмовлена, щоб виконати релігійний обов'язок. Це буде молитва, якою буде дихати все наше серце. Це буде молитва, яка буде постійною тугою за Богом. Це буде молитва, яка буде найбільшим благанням нашого серця. Це буде та молитва, яка візьме під контроль усі суєти нашого життя. Це буде молитва, яка буде готова заплатити ціну. Перегляд телевізора, інтернету, радіо. Ціну непотрібних дзвінків, ціну непотрібних справ, які ми робимо протягом дня, на які ми просто витрачаємо час. Пильнуйте і моліться. Зодягніться в зброю Божу. Але продовжуйте молитися весь час, без зупинки. Що ми сказали в своєму серці, весь час має тривати наш діалог з Ісусом. Мова не йде про те, щоб з нами весь час розмовляти. Йдеться про наше прагнення і бажання об'єднатися з Ним. Було в нашому серці. Ми говорили про це на конференції раніше. Я не хочу повторити це вдруге, тому що ми знаємо, про що йдеться. Така молитва дасть вам силу справити дивовижний вплив. Спочатку на ваших найближчих родичів, а потім Господь використовуватиме вас, коли ваш авторитет зростатиме, щоб впливати на всіх оточуючих, туди, куди Він пошле тебе. Безперервна молитва, щиросердечна молитва. Діяння апостолів розповідають про Ісуса, що Він ходив по землі, чинячи добро. Серед постійного плачу та молитви Він ніс до Бога свій крик благання. Молитва Ісуса була безперестанним благанням серед плачу до Бога. Неймовірно. Безперервно молитися. Отці пустелі казали, що якщо хтось молиться тільки вранці та ввечері, то він не молиться взагалі. Тому що або ви молитесь безперервно, і ви будете з'єднані з Господом, який буде безупинно у вашому серці, або ви наповнюєте своє серце молитвою до телевізора, до інтернету, до друзів, до пристрастей, інтересів. І там іде молитва твоя, де скарб твій, там і серце твоє. Про що ти найчастіше думаєш? Чи то є Ісус, чи те, хто є інший? Чи те є Ісус, чи це щось інше? Де скарб твій, там серце твоє. Що є твоїм скарбом? Ісус чи хтось інший? Ісус чи щось інше? І треба знейтралізувати того суперника в серці, щоб Господь, панів і цар царів, зміг сісти на троні твого серця і заплатити за це ціну. Часто саме ця нейтралізація болить. Бо ми звикли до того, що для нас важливіше все і всі. І до Ісуса помолимось вервицю вранці або ввечері, рибка в п'ятницю, в неділю підемо на гостину до Бога і буде добре. Якось достанемось до того неба. Пам'ятайте, любі, що християни останніх часів, християни в тій останній битві між ним і драконом, то нащадки невісти. Вони не люблять своє життя, але вони швидше приймуть смерть, щоб бути вірними Ісусу до кінця. Це можливо лише тоді, коли ми будемо об'єднані з Ним, на рівні любити Його всім серцем, усією силою, всією душею, всіма силами. Тоді ми не піддамося ні на який шантаж. Це сьогодні простір нашої особливої боротьби. Прилягання нашого серця до Його серця.
на такому рівні близькості. Отже, ще раз повторюю, це вимагає заплати ціни. Так само, як ви в когось закохані, і хтось є для вас тугою твого серця, платите ціну, що будете з ним, а не одночасно з телевізором. Зустрінешся з ним, а не зі своїми друзями одночасно. Зустрічаєшся і будеш розмовляти з тією особою, в яку закохані, ціною тією, що ти міг би в цей момент розмовляти з 300 іншими людьми, але ти обираєш єдиного, платиш ціну. Я відмовляюся від них, щоб мати час для того, кого люблю. Ти розумієш? Святий Павло каже, що вважає все за втрату, лише б здобути Христа. Через пізнання Його, як і Його Воскресіння, як і про Його страждання. Усе вважає втратою. В деяких перекладах все вважає сміттям. А знаєте, що там написано в оригіналі? Лайно. Він все вважає за лайно. Так буквально каже святий Павло. Щоб я тільки здобув Христа. Через пізнання Його могутності, як і Його Воскресіння, так і Його страждання. Не тільки пізнання Ісуса через Його Воскресіння, бо цього хоче більшість християн, але також розділити Його страждання. Ось де приходить справжня мудрість. Святий Йоанн каже, що через страждання, і чим глибше страждання, Отець Пій говорить те саме, тим глибше пізнання Бога. Для нас це може видаватися чимось нерозумним, якась форма мазохізму. Йдеться не про те, щоб змусити себе страждати. Абсолютно ні. Достатньо того, що приходить у наше життя щодня. Не бунтуватися проти цього. Не проклинати своє життя. Кожен з нас страждає від певного епізоду страждання. Ми всі щодня відчуваємо різні види болю. Скажіть амінь кожному з них. Скажіть амінь, почавши дякувати і прославляти Бога посеред цих страждань. Будь подібний до тих 3 чоловіків із книги Даниїла, які були засуджені на спалення у вогняній печі, бо вони не поклонилися перед Навуходоносором, язичницькому цареві Вавилону. І їх засудили до смерті. Спалили живцем у печі. 3 молодих людей. Боялися? І я впевнений, що боялися. Але те, про що ми говорили на минулій конференції, вони молилися так, що подолали страх і стали мужніми. Вони вирішили бути вірними Богу до кінця, незважаючи на страх, тому що постійно молилися. Що вони могли відчути, коли зв'язані йшли до тієї могутньої печі? Що вони могли відчути в той момент, як воїни готували цю піч, а за наказом царя вона мала бути 7 разів гарячіше, як раніше? Що вони могли відчути, коли побачили, що ті воїни, які розпалювали 7 разів сильніше, ту піч самі згоріли від розпаленої ним печі? Їхні обгорілі тіла лежали поруч. Як ви думаєте, що відбувалося в їхніх серцях? Це дивовижно, ця фраза, яку вони говорять як визнання віри. Кажуть царю, ми віримо, що наш Бог має силу визволити нас з цього пекла, що наш Бог має силу визволити нас від огню цієї печі. Але якщо Він не захоче врятувати нас від вогню цієї печі, то ми будемо Йому вірні до кінця. Чи розумієте? Коли їх кидають у цю піч,
І ось раптом у цю піч входить хтось, схожий на ангела. Цар Вавилону дивиться з недовірою і бачить когось, схожого на ангела. Це все ще старий заповіт. Але я вірю сильно, що наш Господь Ісус Христос прийшов до них, зміцнюючи їх у вогні випробувань. І подивіться, що вони скажуть, яку вони молитву промовляють серед цієї палаючої печі, яку молитву вони промовляють до Бога. Хай буде прославлений, благословений Господь Бог Ізраїля, бо Він відвідав і визволив своїх людей. Так чи ні? Вони починають славити Бога. Вони починають прославляти Бога, все, що є Божою реальністю, Божим царством. Слава Господу Богу на всіх землях. Хвала Богу Господу в вогні і жарі. Слава Богу Господу дощу і холоду. Славіти Господа всі священники, славіти Господа всі твари, роси, дощі. Все, що навколо нас, славіти Господа. Збожеволіли? Ні, не збожеволіли. Дуже часто, коли ми проходимо через важкі переживання, ми більше не бачимо краси, яка навколо нас. Ми відчуваємо всередині цю депресію, цю темряву, цей біль, це страждання, що це наповнює весь світ, і ми його вже не бачимо того. Краси Божого творіння, краси Божої сили, краси Божого промислу навколо нас. Але ж наш Господь дуже чітко сказав, що все волосся на нашій голові пораховано. Про це ми сьогодні проводили урок. Чи він не бачить тієї ситуації, в якій ти перебуваєш? Хіба не є з тобою на місці страждань? Чи не є з тобою, зміцнюючи тебе у вогні цього досвіду? Не дивися на вогонь, не зосереджуйся на своєму болю, не зосереджуйся на своєму стражданні. Там посеред цієї печі досвіду зосереджуй свою увагу на посланні Бога, дивлячись на нього з найбільшим захопленням, з любов'ю. Так, може крізь сльози, може крізь стиснуті зуби, але не дивись на страждання, дивись на Ісуса в цьому стражданні, який подає тобі руку і проведе тебе через смерть. Наш Господь має силу врятувати нас від смерті. Він воскрешав не одного з мертвих. Але ви також маєте силу провести себе через смерть. Наш володар є володарем життя і володарем смерті. Хочу бути йому вірним до кінця. І я приймаю з його рук усе, що він захоче мені дати. Я досліджував різні типи поведінки та служіння священиків під час різних пандемій в історії церкви, різних епідемій віруса. Багато священиків умирало зараженими. Але багато працювали постійно серед найнебезпечніших вірусів і роками не заражалися. Роками. Святий Йоанн Безім, отець Дам'ян у Молокаї, батько Безім на Мадагаскарі. Його найближчі соратники померли від прокази. Це була страшна хвороба. Він стільки років доглядав прокажених, перев'язував рани їх одним і теж просудин. А по-людськи кажучи, повинен в ті самі дні, коли розпочав доглядати тих прокажених, то мав би померти від прокази. Стільки років він працював серед прокажених. І Господь захищав його, тому що він мав виконати місію. Коли Господь сказав, уже досить, то заразився проказою, помер і пішов до неба. І є святим. Наш Господь є Господом життя і смерті, розумієте? Не йдеться про те, що хтось необачно йде на ризик, ні. Священник має служити, даючи Ісуса у найважчих ситуаціях, серед найбільш зараженого вірусами середовища, чи серед найбільш хворих, принести їм Ісуса. І це наше покликання. Тому що ми дбаємо передусім не про дочасне здоров'я,
а про вічність цієї людини. Якби це було так, як ми бачили в деяких випадках, то для чого той героїзм навіть хоча б військових капеланів, які в запалі перестрілки, бою, рушниць ризикували життям, щоб висповідати умираючого, щоб дати йому святе причастя, ризикуючи своїм здоров'ям і життям. Якраз я отримав таке задоволення від гри у фільмі про кардинала Вишинського, і я грав капелана партизанів армії Кампіноської у Варшаві за часів окупації. Отже, перш ніж я почав грати цю роль, то я вивчив, прочитав все про Радвана II. Неймовірний герой, отець Балінський. Вони постійно ризикували своїм життям і здоров'ям, щоб давати Ісуса. Тому що наше священницьке служіння полягає в тому, щоб дбати про вічне життя, а не про те, чи буде у когось хоч трохи здоров'я, чи не буде мати трохи здоров'я. Чи розумієте? Я прошу вас відкрити по-новому силу Божого Слова. Ви знаєте, що коли ми говоримо про Слово Боже, то це не просто читання уривка в Євангелія. Суть цього уривка зі Святого Письма полягає в тому, щоб побачити, використовувати Боже Слово як меч Духа. Меч Духа. Це те, що каже святий Павло. Візьміть Боже Слово як меч Духа. Меч Духа, який є Божим Словом. Він має бути для боротьби. Псалом 90, пам'ятаєте його? Хто живе під охороною Всевишнього, той під покровом Бога Небесного оселиться. Каже він до Бога: «Ти моє пристановище і захист мій, і я уповаю на тебе, бо він сам визволить тебе від сіті ловця, і то від слова напасливого». Скільки людей приходять до мене та кажуть: «Отче, я переконаний, що живу в проклятті, бо мене проклинають в хаті, бо мене сусід прокляв, бо мене прокляла мати, бо мене прокляв батько». Живіть в Божому Слові, коли ви сховані в тіні Всемогутнього, живеш під Його рукою. 24 години на добу ти є в Ньому, в Його серці. Не бійся жодного згубного, проклинаючого слова. Прошу тебе. Більше віри. Бо Він сам визволить тебе від сіті ловця, від слова напасливого. Прочитай це. Умова така: якщо живеш під захистом Всемогутнього, в Його тіні, постійно, не побоїшся страху нічного. Скільки людей приходить, що не можуть спати, бо сняться їм кошмари. Не побоїшся страху ніякого, якщо будеш жити в тіні Всевишнього. І ані пошесті, що входить в темряві, ані напасти духа за опівдні. Я хочу вам показати одну річ. Ще раз, що тут не йдеться про таку собі людську відвагу, а йдеться про екзорцизмовання страху від хвороби, від вірусу, який паралізує твоє мислення, твої дії. Цей страх не дає вам нормально функціонувати, нормально з дистанцією оцінювати реальність. Боїтеся того, що вас чекає. Екзорцизм Словом Божим від того страху є дуже важливим, тому що наш Господь хоче, щоб ви були вільними від страху, щоб мати можливість використовувати тебе. Хоче мати тебе вільним від страху. Чи ти розумієш? Якщо людина чогось боїться, то їй сильно змінюється і спотворюється реальність, і вона не в змозі приймати рішення згідно з Божою волею, якщо в моєму серці панує страх. Тому вигнання страху
з нашого серця має бути ключовою молитвою щодня в духовній боротьбі. Упаде 1000 біля тебе, і 10 000 праворуч тебе, та до тебе не наблизиться. Очима твоїми тільки дивитись будеш, і відплату для грішників бачитимеш. Бо ти сказав: Господи, ти надія моя, і Всевишнього образ ти за оборонця собі. Не прийде до тебе зле і слабкість, до оселі твоєї наблизиться, бо ангелам своїм він звелить про тебе, щоб зберегти тебе на всіх путях твоїх. На руках понесуть тебе, щоб не споткнувся ти об камінь ногою твоєю. І Господь зараз каже: встав своє ім'я. Я, Домінік, визволяю і захищаю його за те, що він поклав надію на мене. Взиватиме він до мене, і я вислухаю його. З ним я буду у журбі, і визволю його, і прославлю його. Довготою днів обдарую його, явлю йому спасіння моє. Я його визволю, бо він поклав надію на мене. Захищу його, бо він пізнав ім'я моє. Розумієш? Поклав надію на мене. Пізнав моє ім'я. Яким ім'ям є ім'я Ісуса, найбільшим авторитетом на цій планеті? Чи розумієш? Я мушу подолати страх. Мушу звільнити своє серце, свою уяву з тих різноманітних страшних сценаріїв страху, що пекло сіє в моєму серці. Неодноразово цей страх постійно просочується, особливо через ЗМІ. Бачиш 24 години на добу ті стрічки, які змінюються, які наповнюють твоє серце: бійся, бійся, бійся. І починаєш боятися. І справа навіть не в тому, чи нам більше, чи менше маніпулюють. Ви бачите, що реальність зовсім не чорно-біла, яка нам каже про телевізору. Але мова йде про захист твого серця від страху, що сочиться з екрану телевізора. І мати повну віру в те, що якщо мій Бог захоче, то я не встигну підхопити вірус, а тільки впаду зі сходів і заб'юсь. І будете по мені, розумієш? Бо Господь призначив час моєї смерті. Він знає день і час моєї смерті. На Ісуса без перестанку полювали, хотіли вбити Його. А Він вислизав, бо то не була година Його смерті. Але коли настала година Його смерті, спасіння здійснилося. Я в це дуже сильно вірю. Віра не означає, що має бути так, як я хочу. Віра полягає в тому, що має бути так, як хоче Господь. Щоб усе було так, як Він хоче для мене. І я приймаю все, що Він хоче для мене. Розумієте? І я не буду ділити все в своєму житті на хороше і погане. Усе, що прийде, все є від Нього. А якщо від Нього, то є добре. Я по-людському можу оцінити це як щось погане. Але коли Він допускає це в моє життя, то це є добре. Ісус міг би сказати, що це було найстрашніше зло, яке впало на Нього з Божої руки. Хрест, на якому Його розіп'яли. Страждання, що випали на Його долю. Воно мало рятівну силу. Чи ти розумієш? Я міг би вам розповідати безкінечні ситуації, в яких на час, де приходили біль, страждання, ми кажемо: Боже, для чого? А потім з часом виявлялося, що то була велика благодать, яка мене багато навчила. Але на той час бунтування в серці. Чому? Він знає чому. Він єдиний, хто знає.
У мене тільки стільки перед очима, такі штори. І все, що приходить в моє життя, я оцінюю через ці вузькі штори на моїх очах. А він бачить так. І коли він допускає які-небудь більші страждання, то він знає чому. Для мого ж блага. І коли стану перед ним лицем до лиця, то все зрозумію. Все. Дорогі мої, я хочу ще багато вам сказати, але нема часу. Я тільки прошу вас про одне. Вирости у цілковитій довірі до Бога, як діти, на час, в якому ми живемо. Духовність дитинства Божого має вирішальне значення. Дитинство Боже найпрекрасніше. Коли ти живеш ним в серці Марії, найскромніший. Але ті, що є водночас затьмарений всемогутністю Бога, яка розчавлює кожне діло дьявола під своїми ногами. Живи у цій довірі, не піддавайся страхові. Борись з усіма своїми особистими демонами. Бо Господь хоче, щоб ти був не лише діамантом в темряві цього світу, але Він також захоче використати тебе в потужний спосіб, щоб перемогти Голіафа, який рано чи пізно стане на твоєму шляху, щоб знищити тебе. Але тоді вже будеш протестований в вогні боротьби. Тоді вже будеш витренований через бої в місці укриття і готовий до того, щоб відрубати Голіафу голову. Чи розумієш? Амінь.